Сьогодні хотів поговорити про дитинство. Я родився взагалі на зламі епох. І якщо подивитися з оглядом на наше дитинство, то взагалі дивно, що ми дожили до сьогоднішніх днів. Когда я был маленьким, нам тогда приходилось туго. Спали в самодельных шалашах, готовили пищу на костре, сами таскали воду, сами стирали. Очень были неустроены в бытовом отношении. Я думаю, це відео буде цікаво тим, хто родився в 70-ті, 80-ті, 90-ті і навіть 2000-ті. Ну, старше покоління трошки поностальгує, а молодше покоління, можливо, нарешті зрозуміє, що ж це за старіки, на чому вони виростали, в чому закладався їхній фундамент і чим вони займалися все своє дитинство. Здравствуйте, дорогі юні друзі! Я народився сонячним днем у місті Вінниця і через 10 днів помер Брежнєв. Тобто я впевнено можу сказати, що я застав ще Брежнєвську епоху. Куди смотри? Можна починати? Потім були Андропов і Черненко, ніхто їх не запам'ятав, епоху вони створити не встигли. Це дуже хороше, правильне рішення. Але я добре пам'ятаю період Горбачова, я пам'ятаю ті прожектор перестройки. Что такое перестройка? Своё дело – делать честно. Главное – перестройка. І, власне, своє дитинство я можу розділити на три таких великих етапа. Перше – це Радянський Союз, друге – це дефіцит і третє – це контрабанда. Радянський Союз. Ну що розповісти про Радянський Союз людям, які в ньому жили? Колумбійський письменник Габріель Гарсія Маркес, який казав, що щастя радянського народу і його керівництва заключається в тому, що вони навіть не підозрюють, як погано вони живуть. Чим запам'ятався радянський період дитинства? Ну, з радянського періоду дитинства мені запам'ятались походи з бабцею в Вінницький парк і морозиво в вазочках. Дуже подобались іграшки, ті, що показували в кіно. В магазинах, в дитячому світі, у нас в місті був дитячий світ, в кожному місті був магазин «Дитячий світ». Але іграшок там, таких, як показували в кіно, ніколи не було. Дуже класні були конструктори. Але знову ж таки, в конструкторах лежала книжка, інструкція, в якій було показано, що можна було з того конструктора зробити. І вже тоді я розумів, що половину деталей там не вистачає. Можливо, це робилось для того, щоб спонукати дітей до якоїсь творчості і вигадувати, що можна було зробити, щоб виготовити з того конструктора, з того обмалю деталей, вертоліт, який був показаний в книжці інструкції. Ну, не вистачало там тих запчастин. Зато розвивався креатив. Під час дефіциту сильно виручав пластилін. Пластилін виручав прямо капітально. Скажіть, ваша любима ігрушка в дитинстві? Пластилін. Що з нього вийшло? Все. Ти міг взяти якусь скучну іграшку, машинку радянську і наліпити такий тюнінг, який ти тільки хотів. До того ж всього, ти міг зробити для своїх машинок будь-яких пасажирів. Це будь-які персонажі. Від банальних гномиків до дуже серйозних і високотехнологічних пластилінових роботів. Пластилін також дозволяв тюнінгувати зброю. Ти міг мати якийсь банальний пластмасовий пістолет, паршиву стилізацію якогось, скажімо, ТТ, але наліпити міг на нього таких переключателів, таких дівайсів, таких лазерів, яких тільки хотів. За браком іграшок розвивався інший креатив у іншому напрямку. У кожного з нас, у кожного, була рогатка. Конфігурації були абсолютно різні. Гордістю було, коли ти вмієш робити 3-4 види рогаток і ще вмієш з них стріляти. Стріляти не просто так, а стріляти влучно. Потім з'явилися різні види самострілів. Ми дивилися фільми про Робін Гудів і індіанців. Лук вмів зробити кожен, стріли також. Дротиком намотували на кінець стріли цвях, ну і це вже, вважаю, була бойова зброя. На щастя, серед нас існували певні легенди, що хтось комусь вибив око такою рогаткою, або вибив око таким самострілом, або вибив око стрілою з луку. Це у певній мірі забезпечувало нас якимось імунітетом і стриманістю. Пам'ятаю, після фільмів про індіанців мені сподобалась така штука, і навіть назва сподобалась, як томагавк. В нас лежав вдома томагавк, сокирка з молоточком, якою відбивали відбивні молоточком. Для чого була сокирка, мені досі не зрозуміло. Я думаю, що сокирка була тільки для того, щоб я скористався нею якийсь один раз,
і спробував себе як індіанець і зрозумів, що томагавками я кидатись не вмію. Сірники. Дитина 5-7 років, в кишені в якого є сірники, це потенційний терорист. Ми були всі потенційними терористами. А потім іграшки такі остогидли, і ми вирішили переходити на більш серйозну зброю. Я жив неподалік від РЕСу, це районна електростанція, де мужики газовою сваркою варили труби. І вони абсолютно без задньої думки викидали карбід. Щоб ви знали, скільки всього ми робили з того карбіду. Знову ж таки, існували легенди, що комусь відірвало пальці, тому ми довіряли самі складні і самі високотехнологічні процеси пацанам постарше. Нам було тоді по 5-7, їм було по 8-9. Кінематограф і вулиця вирощували нас в повній мірі, поки батьки займалися добуванням грошей і продуктів харчування. А пізніше батьки займалися ще більш важливою справою – це добування дефіциту. Про дефіцити теж можу розповісти. Як виглядає дефіцит? Ну, я собі можу проілюструвати наступним чином. Заходиш в магазин, і там стоять отак от на полицях зелені помідори, консервовані в 3-літрових банках. Стоїть абсолютно незрозуміло для кого березовий сік, тобто вода закручена в 3-літрові банки, на яких наклейка, що це березовий сік, не знаю, хто його купував. Сіль, хліб-кирпічик, який пекли в нас в місті, сірники і цукор, якщо в тебе є талони і якщо підвезли цукор. До речі, я ще пам'ятаю період, коли ми купували продукти по талонам. Часи перебудови були влаштовані Горбачовим. Главні ідеї перестройки, включая на всех направлениях, политическая реформа, экономическая реформа, многонациональное государство, я протащил. Все мене влаштовувало цьому чоловікові. Єдине, мені не було зрозуміло, що це за пляма в нього на голові. Та пляма не давала мені спокою все дитинство. Пам'ятаю той день, коли дома ми мили поли, і цілий день по телевізорі показували Лебедине озеро. І потім потихеньку, поступово ми перейшли в категорію контрабанди. Контрабанда з'явилася тоді, коли ми хоч трошки побачили західного світу. Західний світ приїжджав до нас або з Румунії, або з Польщі у вигляді жвачок. А в жвачках були вкладиші, а в вкладишах була мрія. За нашим уявленням, саме так мали жити люди, саме на таких машинах мали їздити, і все мало відбуватись так, як на вкладишах. Ми побачили вперше фільми з Брюсом Лі. І з ніндзями. Хто тільки не вирізав сюрікенів, хто тільки не махав нунчаками. Благо, що знову ж таки, всіх стримувала байка, що хтось комусь вибив око. Також була така штука, що ми лазили скрізь як ніндзі. Тобто ми лазили на такі висоти, куди не можна було лазити, якщо ти не був альпіністом. Послушай, у вас нещасні случаї на стройці були? Ні, поки ще ні одного не було. Ми злазили з таких висот, коли ти не міг без екіпіровки альпіністичної спуститися, але ми спускалися. Міхо дуже любить мед. Чому? Хто поймет? В самом деле, чому? Мед подобається йому. Сріблянка і марганцовка. Не пусті слова для нашого дитинства. Знову ж таки, не знала б мама, батько, що ми робили з ними, а дітям я не розповім, тому хто пам'ятає, той пам'ятає. А я видавати в ефір такі секрети не буду. А чого ви тут робите? А? Що робити з старим акумулятором, ми також чудово знали. Ми прекрасно знали, що старий акумулятор розбивається, з нього вибивається ота сіра, незрозуміла єрунда.
і все саме дорогоцінне плавиться в любій консервній баночці. Воно оживає, як ртуть, потім заливається в любу формочку і перетворюється в річ, в справжню річ. Можна було вилити грузочки на рибалку, і вперше я вилив собі кастет. Ну, звісно, я його сховав, тому що мені сказали, що хтось там комусь не то, щоб вибив око, а дав по мордам і сів за це в тюрму, бо кастет – це холодна зброя. Що ще цікавого було в дитинстві? Я розраховувався радянськими карбованцями, потім якимись купонами, такими схожими, скоріше, на проїзний квиток в тролейбусі у Вінниці. Потім з'явились купони, такі прям купони, як грошова одиниця за часів Кравчука. І я вам можу сказати, що я в дитинстві був мільйонером. Так, так, молодше покоління подивиться на мене як на ідіота, але я мав близько 2 мільйонів купонів. Були якісь святки, не то Різдво, не то Пасха. Ну, зрозуміло, це жнива для дітей. І родичі понадарювали аж десь 2 мільйона, точну суму не пам'ятаю. Потім була реформа грошова, і нас позбавили цієї радості бути мільйонерами, і з'явилась в Україні така грошова одиниця, як гривня. Слава Богу і Ющенку Віктору Андрійовичу за те, що зробив цю реформу. В ці скажені часи, в ці скажені роки, коли дефіцит, коли не хватало грошей, коли шукали, де взяти кусок хліба або елементарно купити штанів, щоб привезти їх з Польщі, з Турції чи з Румунії, я в цей самий час вирішую стати художником. Ви скажете, ідіот, непрагматично, в такий час пішов на романтичну професію. Не ідіот, непрагматично. Я просто вже тоді зрозумів, що світ настільки недосконалий, що його терміново потрібно робити кращим. Власне, цим і займаюся до сьогоднішнього дня.